Мене звуть Вакуленко Володимир Миколайович. Я завідувач кафедрою регіонального управління місцевого самоврядування та управління містом. І ми з вами сьогодні розпочинаємо новий курс, який називається «Регіональне управління та місцеве самоврядування». Отже, якщо ви зрозуміли, то ми з вами будемо говорити і про державну регіональну політику, формування моделі регіонального управління, і будемо говорити про місцеве самоврядування. Моя колега з вами зустрічається, по-моєму, п'ятницю. Колтун Вікторія Семенівна, дуже гарний фахівець, мабуть, один з найкращих в Україні з питань місцевого самоврядування. Із питань управління містом. Я думаю, що і лекція вам сподобається теж саме. Сподіваюся, що я теж вам достатньо сьогодні дам інформації, а ще у вас більше інформації буде. Ви отримуєте мою презентацію, отримуєте ті документи, на які я буду посилатись. Їх не так багато, ми вас не перевантажуємо літературою. Потім ми додамо ще підручник наш, щоб у вас був повний комплект навчальних матеріалів. І я думаю, що цього буде достатньо для того, щоб засвоїти цей курс. Поки що ви мене чуєте, потім ми підключимо. Можете писати мені в чаті, якщо в мене два комп'ютера, і я вас бачу. Бачу. Що ви попідключались. Якщо будуть запитання по ходу, давайте так, ми по ходу не будемо, а в кінці лекції ми підключимо всі звук і я відповім на всі запитання. Тому що, безумовно, проблема реформи територіальної на сьогоднішній день одна з ключових. Я вам поясню, чому це так. Вона називається в нас умовно реформа децентралізації. Але це умовно, тому що децентралізація – це є принцип. Це є принцип, на основі якого базується формування влади в будь-якій країні. В будь-якій країні, в Україні там, або в інших країнах. Тому що в залежності від того, який адміністративно-територіальний устрій, формується система органів влади. Отже, я вже фактично почав лекцію, але перед цим все ж таки два слова скажу про нашу кафедру. Наша кафедра одна з найбільших в академії, у нас найбільше спеціалізацій, у нас аж 4 спеціалізації на заочному факультеті. Це регіональне управління місцеве самоврядування, управління містом і багаторівневе управління. Якщо хтось із вас, комусь були близька якась спеціалізація, і ви ще не визначились, будь ласка, ми будемо раді вас бачити. Сподіваємось, що ці спеціалізації почнуться через рік, і через рік ми можемо вживу, будемо мати таку можливість хоча б спілкуватись, тому що через Zoom це, безумовно, воно обмежує спілкування. І, на жаль, ми вас... Ну, я когось бачу, когось не бачу, але це не є живе спілкування, це і для нас тяжко, і для вас незвично в тому числі, але ми в таких реаліях живемо, тому будемо сподіватися, що ми будемо всі вакциновані вже наступного року, і будемо вільно спілкуватись в аудиторіях тут в академії. Ми хотіли б вас бачити і в цьому році тут, ну, на жаль, такі умови. Отже, у нас є сайт кафедри, ви можете на нього зайти в інтернеті, кафедра регіонального управління місцевого самоврядування та управління містом, і подивитись на викладачів, які там викладають, подивитись на програми, на якісь наші публікації, які є на цьому сайті. Але ми всі матеріали будемо вам скидати, і ви будете їх мати в дистанційному форматі, всі ті актуальні питання, які на сьогоднішній день
висвітлюються ті закони, які приймаються, постанови Кабінету Міністрів і таке інше, і таке інше. Ми фактично зараз виходимо на новий етап регіональної політики і на формування системи місцевого самоврядування. 25 жовтня у нас вибори. Я думаю, що, можливо, багато хто з вас уже балотується в депутати місцевих рад, тому що всі ми є членами територіальних громад. Отже, почнемо нашу лекцію. А ще мені скажіть, ви бачите, хтось-небудь махніть рукою, Любов Доценко, ви бачите, що відкрилась презентація? Я вас бачу. Значить, всі бачать. Ще раз повторюю, що мене звуть Вакунко Володимир Миколайович. Отже, з двох рук працюю. І почнемо ми з базового визначення того, що є адміністративно-територіальний устрій. Я вже вам сказав, що відповідно до адміністративно-територіального устрою будується система державних органів і система місцевого самоврядування. А в цілому це обумовлено географічними, історичними, економічними, етнічними, соціальними, культурними та іншими чинниками внутрішня територіальна організація держави з поділом її на складові частини адміністративно-територіальної одиниці. Оскільки в нас є адміністративно-територіальних одиниць, відповідно до визначення, що таке адміністративно-територіальна одиниця, стільки у нас є і органів влади в Україні. Я вам зараз проілюструю це трошки пізніше. Відповідно до Конституції, відповідно до Конституції, стаття 132, територіальний устрій України ґрунтується на засадах єдності і цілісності державної території. На жаль, у нас ця цілісність порушена в зв'язку з агресивними діями Росії, фактично, яка анексувала Крим, розпочала ці заворушення на сході України, які призвели до військових дій. І безумовно, що от питання цілісності державної території на сьогоднішній день є надзвичайно важливим викликом для України, тому що ми величезні ресурси витрачаємо. І саме головне, ми порушуємо єдність території, тому що згідно Конституції Україна є унітарною країною, без будь-яких суб'єктів федерації. Ну, на що наполягала Росія, вона спить і бачить, щоб у нас на регіональному рівні були певні суб'єкти федерації, тому що там легше потім проводити різноманітні референдуми або ще щось. Хоча навіть законодавство про місцевий референдум, який зараз існує, воно не передбачає якихось дій, пов'язаних з адміністративно-територіальним поділом і устроєм. Це прерогатива виключно Верховної Ради України. Наступне – це поєднання централізації і децентралізації у здійснення державної влади. Я все-таки попрошу, щоб вас підключили. Що в мене є до вас запитання? Секундочку. А можна мене все-таки, щоб вони якісь не зробили за зустріч? Тому що я хочу мені щось запитати. Дивіться, зараз тут ми можемо увімкнути їм, щоб вони могли щось вам сказати. Так, да, і там, і там. А тут я тоді вам принесу наушники. Чекайте, там немає колонки.
Отже, одна група чує мене. Скажіть, будь ласка, у нас країна централізована чи децентралізована? А інша, я зараз навушники підключу. У вас є доступ до звуку, можете включати звук і висловлюватись. Шановні колеги, яка ваша думка? У нас країна централізована, але ми на шляху до децентралізації. А чому? Які аргументи у вас? Чому ви вважаєте, що у нас країна централізована? Централізована, тому що у нас є вертикаль державної влади від президента до представників на місцях. Ага. Так, друга група теж має можливість висловити свою думку. Давайте я вас послухаю, якщо в кого є аргументи, централізована чи децентралізована у нас країна. От ми почули одну думку. Євген Антонюк сказав, що у нас централізована, тому що у нас є вертикаль державної влади. В кого є інша думка? Централізована чи децентралізована країна в нас? Я казав, ми на шляху до децентралізації. Я сказав, ви аргумент навели, що в нас є вертикаль виконавчої влади, і тому ви вважаєте, що у нас більш зараз централізована, ніж децентралізована країна. А в кого є інші якісь аргументи? Ми вже дві групи можуть підключатись, і я вас чую. Да, добрий день. А я вас не бачу. Хто... Ага, тобто ви вважаєте, що у нас більш децентралізована країна, ніж централізована. Добре, ну, я думаю, що досить поки що аргументів. Тобто є одна думка централізована, інша децентралізована. Я вам перешлю окремо ще презентацію по децентралізації, от щоб у нас якесь розуміння було, що таке децентралізація, да? Щоб це не тільки виключно передача повноважень, а ще передач повноважень і задач, да, з центрального рівня на локальний чи регіональний рівень. А це ще й передача відповідальності за ті справи, які можуть виконувати органи влади нижчого за центральний рівень порядку. Якщо подивитись по статистиці, які надає організація економічного співробітництва, то Україна не є централізованою країною. Ми знаходимося десь вище середнього рівня по децентралізації. І ми можемо вважати, що у нас є адміністративна децентралізація, і ця адміністративна децентралізація, вона пов'язана з тим, що у нас є два закони про місцеве самоврядування і про місцеві державні адміністрації, де дуже багато повноважень передано саме на регіональний і місцевий рівень. Тому, виходячи з цієї адміністративної децентралізації, ми є децентралізована країна. Ну, крім цього, у нас є політична децентралізація. І ця політична децентралізація, от якраз 25-го числа ми продемонструємо, що у нас є така децентралізація, тому що ми маємо право обирати. А скажіть, а в кого там музика включилась? Виключіть, будь ласка, звук. Виходячи з цього, ми маємо право обирати органи влади
на місцях, і тому це теж є певний прояв децентралізації. При тому, що ми обираємо як на рівні сільської громади поки що, так і на рівні області, да, на регіональному рівні. Тому тут дуже спірне питання. Але є аргументи і в плані централізації. І в першу чергу те, що фінансові ресурси, більшість фінансових ресурсів зосереджено саме на центральному рівні. І тому органи субрегіонального рівня, регіонального і місцевого, вони залежать від того, як держава перерозподілить фінанси, да, і від центрального законодавства в сфері оподаткування, наприклад. І тут є проблеми величезні поки що, тому що все більше і більше повноважень передається на місцевий і регіональний рівень. А я вам покажу новий розподіл повноважень по новим районам вже в кінці лекції. І ви побачите, що вони досить суттєві. А на рівень об'єднаних громад, які не будуть об'єднаними, а просто громадами, після 25 жовтня, я думаю, що з 1 січня у нас уже об'єднаних громад не буде, а будуть виключно громади, тому що всі громади мають об'єднатися. Ну, крім тієї частини, яка окупована в Криму, і частини Донбасу, непідконтрольний зараз центральній владі в Україні. Тому що там вибори не відбудуться за українським законодавством, і не, там не сформовані ні нові райони, ні об'єднані територіальні громади. Таким чином, оцей аргумент на користь того, що ми централізовані, да, в економічному плані ми поки що є децентралізована величезна залежність все ж таки від центральної влади. І, на жаль, ніхто не хоче з урядів позбавитися цієї залежності. Я вже десь більше 25 років займаюся проблемою регіональної політики і місцевого самоврядування. Був в багатьох урядових комісіях, які займалися реорганізацією влади. Оцю реформу, що ми проводимо зараз децентралізації, ми мали її провести, ну, принаймні, 10 років назад. Уже всі об'єктивні і суб'єктивні умови були сформовані, але не було політичної волі, щоб це зробити, то що втрачається контроль за діяльністю органів місцевого самоврядування в певній мірі. Ну, і ще одна штука, на яку я хочу звернути увагу, що в нас органи місцевого самоврядування не були готові взяти на себе оцей обсяг повноважень, щоб самостійно здійснювати якусь місцеву чи регіональну політику. І тут є просто проблема, да, оце готовність. І зараз багато хто не готовий. Я їжджу по Україні, незважаючи на пандемію, ми проводили такі семінари в багатьох областях, спілкувались з громадами, як вони відчувають, от, можуть вони взяти на себе ці нові повноваження чи не можуть з представниками. Багато хто з них каже, що вони не можуть. Да? Десь немає достатньо людських ресурсів, десь є побоювання цих повноважень, да, тому що це ж відповідальність, а відповідальність може бути і адміністративна, а може бути і кримінальна, якщо ти не будеш реалізовувати ці повноваження на рівні громади, да, чи на рівні району, чи на рівні області. Тому от органи місцевого самоврядування в такій мірі теж саме вони цих повноважень поки що не хочуть перебирати на себе. Я переключаюсь тут в одній групі на демонстрацію екрану. Знову ж таки. І наступне питання – це збалансованість соціально-економічного розвитку регіону. Це те, що записано в Конституції. Оця збалансованість соціально-економічного розвитку реалізується через державну стратегію
регіонального розвитку, про яку я теж сьогодні скажу дуже коротко. Так як у нас з вами фактично година, я спробую зробити. От внизу ви бачите, скільки в нас було адміністративно-територіальних одиниць, а це є область, район, населений пункт. А зараз чуєте? Оця група, хто-небудь скажіть, чуєте зараз чи не чуєте? Ірина Біловець, ви мене чуєте зараз? Чуєте, да? Помахайте рукою. Чуєте. Тепер чуєте. Я просто вибачаюсь, що тут в наушниках музика звеніла в когось. І я повторю тоді, я сказав, що ми є досить децентралізованою країною, а ще більш децентралізованою будемо після виборів 25 жовтня, тому що в нас не буде вже об'єднаних тергромад, а в нас буде вже просто громади, в нас будуть нові райони з новими повноваженнями, і в нас будуть області, які відповідатимуть за регіональну політику. І от на цьому слайді ви бачите, що до адмінтероденець відноситься область, район, населений пункт. І внизу статистика, вона стара, вже не відповідає, тому що зараз є. Але зверніть, я просто для ілюстрації залишив, зверніть увагу, наскільки урбанізована є Україна. При тому, що ця урбанізація, вона досить таки рівномірна по всій країні. Ми мали, ще маємо зараз 490 районів, ми маємо понад 460 міст, селища міського типу, просто селища, і біля 30 тисяч сільських населених пунктів, які зараз всі об'єднуються в ОТГ разом з селищами, з містами, тобто частина з них уже ОТГ, частина ще не ОТГ, але будуть. І два міста мають спеціальний статус – Київ і окупований Севастополь. Тобто оця урбанізація, вона вимагає чого? Наявності відповідної інфраструктури. Наявності відповідної інфраструктури достатньої для того, щоб всі люди, всі мешканці України отримували однакові послуги і вчасно отримували ці послуги. А тепер зверніть увагу на наступний слайд. Ми маємо три базових рівня управління. А ви мені скажете, а у вас 4 намальовано, правильно? Але їх три. Це центральний, це регіональний і це місцевий. Це ті три рівня, де формується політика. На центральному рівні центральний уряд формує політику для в різних сферах, і секторальну, в тому числі, для всієї України. На регіональному рівні формується політика на рівні області Автономної Республіки Крим, міста Києва, тому що Київ – це місто і регіон одночасно. Він є окремою адмінтер-одиницею, у нас всього 27 регіонів в Україні, ну, включаючи Київ і Севастополь, 25 областей, Автономна Республіка, 24 області, АРК, Київ і Севастополь. І місцевий рівень, або він ще називається локальний, це рівень от якраз територіальних громад, і там теж формується місцева політика. Місцева політика і надзвичайно важливо, щоб саме на місцевому рівні, коли ці громади об'єднаються, щоб була ця політика збалансованою. Але Україна є надзвичайно великою країною за територією. Фактично, якщо взяти оці частини окуповані, анексовані, то Україна є найбільшою, крім європейської частини Російської Федерації,
за територію країною Європи. Тому, безумовно, що у нас потрібно, щоб існував допоміжний рівень. І він у нас існував. Це рівень адміністративних районів, а що ще його називають субрегіональним рівнем, тобто нижче регіонального, і він має певні повноваження. Але коли в нас почали відбуватись процеси об'єднання територіальних громад, то цей субрегіональний рівень почав втрачати свою важливість в плані того, що чи виробляється там якась політика на цьому рівні, чи не виробляється. Так от, ми приходимо до того, що на цьому рівні політики не виробляється. І ви бачите на екрані сучасний стан. Сучасну систему органів публічної адміністрації. І якщо ви звернете увагу, от я вам показую в одній і іншій групі, що от формально у нас і так три рівня територіального управління. При тому, що рівень оцих районів сьогоднішніх, він відноситься більше до локального і от таким салатовим кольором ви бачите, це систему місцевого самоврядування зараз. А інше – це вертикаль, яка починається від Кабінету міністрів. Не від президента починається вертикаль, а від Кабінету міністрів, тому що президент не очолює жодну гілку влади. Він є гарантом Конституції, в першу чергу. І він дивиться за те, щоб він повинен слідкувати за тим, щоб влада була збалансованою на всій території України. А от Кабінет міністрів має свою вертикаль. Він починається на центральному рівні, де є урядові органи влади, і закінчується на рівні територіальних громад, є там, де є територіальні підрозділи центральних органів влади і виконавчої, це служби, ну, наприклад, соцзахисту, і судової влади. Ну, крім того, ще на рівні району існують і районні державні адміністрації, які напряму підпорядковані обласним державним адміністраціям, а обласні державні адміністрації входять в систему органів виконавчої влади в Україні. Крім того, є певні управління, є підрозділи міністерств, як на регіональному, так і місцевому рівні. Зверніть увагу, що обласна і районна рада не мають власних виконавчих органів. Ну, на сьогоднішній день вони не мають, тому що так прописано в Конституції. Ця модель, яку ви бачите, вона була сформована в 95-му році в результаті Конституційного договору, тому що у нас була європейська модель. З 92-му, 94-му роках була європейська модель територіальної організації влади, де і обласна рада, і районна рада мали виконкоми, і ми мали представників президента на обласному і районному рівні, а також в Автономній Республіці Крим і в місті Києві. Але потім економічна криза скоригувала і вирішили посилити вертикаль виконавчої влади. При тому, що президент якимсь чином теж причетний до органів виконавчої влади, тому що він призначає за поданням уряду голів обласних і районних державних адміністрацій. Тобто він має вплив на виконавчу владу через цих голів. І безумовно, що це не відповідає вже ніяким нормам. А вплив на голів, ви ж розумієте, що це постійний вплив на всі процеси, які відбуваються, в тому числі і на, в першу чергу, на вибори, да? На формування тих чи інших політичних сил. І оця модель, вона була як тимчасова, а виявилась вона вже постійною, стільки років ми не можемо перейти на європейську модель місцевого самоврядування.
таку, як у Франції, таку, як у Польщі, де обласні і районні ради мають власні виконавчі органи, а контроль за законністю і виконання певних державних функцій покладено на префектів або на воєвод, як в Польщі, тобто, які представляють уряд на регіональному чи субрегіональному рівні. Отакий поділ органів публічної адміністрації на місцях на сьогоднішній день. І тут я вже вам дав іншу кількість районів. Не 490, як сьогодні, а 136, якщо ви звернули на цю модель. Я включаю, тут якась музика постійно, але це тоді не включають. Але вони мене не чують потім. Все, музики немає, да? Отже, сподіваюся, що дві групи чують мене. Чуєте, да? Всі? Добре, то ж приходиться в одному з комп'ютерів через наушники працювати. Отже, ми маємо на сьогоднішній день от таку адміністрацію. І зараз я вам включу іншу презентацію, а потім ми перейдемо до цієї ж презентації. Так, шановні, виключайте мікрофон, щоб ми вас не чули. Отже, я хочу сказати, що Міністерство регіонального розвитку громади території, воно проводить так, що місячний моніторинг процесу децентралізації та реформи місцевого самоврядування в Україні. І я хочу сказати, що от сайт Мінрегіонбуду, там досить багато інформації, я вам рекомендую теж використовувати. А що стосується адмінтерустрою, то на сайті Верховної Ради, так як Верховна Рада відповідає за адміністративно-територіальну устрій, то ви запитаєте. Виключіть мікрофони, будь ласка, шановні. О, дякую. Значить, на сайті Верховної Ради справа вгорі, там ви побачите посилання на адмінтерустрій. Заходите і бачите в реальній такій в реальній картинці, що у нас відбувається з адмінтерустрієм на сьогоднішню дату. Отже, перспективні плани в нас затверджені. А 17 липня прийнято. У нас просто
чомусь різні презентації. Тобто тепер одні. Ще раз виключіть мікрофон, будь ласка. Отже, ви бачите, на двох комп'ютерах у мене є оцей індикатор 2, формування об'єднаних тергромад. От скільки на сьогоднішній день об'єдналося, те, що на мапі бачите, це приблизно яка територія об'єднана. Вже досить невеликі залишились такі пробіли, але вони будуть заповнені, я кажу, після 25-го, з 1 січня вже всі будуть громади по всім територіям. Вибачте, немає слайда. В якій групі немає слайда? Перший потік, 7-ма група. Тобто ви не бачите слайда, да? Ми без наушників вас слышим, но слайда не видим. Ми та група, яку ви без наушників слышите. Ще раз я тоді заходжу. Ще раз я вам відкриваю. Ні, немає слайда. А зараз бачите чи ні? Бачу. Бачу. Зараз є. Зараз є, да? Ну, от я, те, що я вам говорив про громади, фактично, що всі, ви, у вас буде це можливість зайти в дистанційному режимі і подивитися сьогодні цей моніторинг. Я просто дуже багато часу не хочу втрачати. Всього в нас будуть 1500 громад в Україні. І фактично це буде повсюдність місцевого самоврядування по всій території України. Тепер, що стосується районного рівня, 136 районів від 150 тисяч жителів. Зверніть увагу, що тут є посилання на стандарт ЄС, який називається НАЦ. НАЦ-3. Всього таких, що це за класифікація? Це статистична класифікація для територій. Вона називається НАЦ. НАЦ-1 – це території з мешканцями понад 3 мільйони. НАЦ-2 – від 800 тисяч до мільйону. І НАЦ-3 – від 150 тисяч до 800 тисяч. Шановна наша група, яка чує мене без мікрофону, у когось там дитина так коментує нашу лекцію. Виключіть мікрофон. Розумію, зараз... Або як власник конференції, спробуйте вимкнути його самі. Зараз... Ні, зараз я відключу. Я подивлюсь, кого включений мікрофон. Ну, добре, поки що я вам буду розповідати, поки та група не підключиться. Да, зайдіть, будь ласка, і налаштуйте. Там що ти понимаєш? Ніколи. Ще буде. От я поэтому і отдав, що не факт. Да. Там Наталя ще хотіла підійти. Успеет. Я жду, поки Крикуна я відфутболю і теж поїду. Так, у тебе вже почали? Тут ми працюємо, так. Да. Ну, все, вони підключаються. Презентацію виключати? Так, да, презентацію мені потрібно включити. Яку? Оцю.
Шановні, я сподіваюся, налаштували нам комп'ютери, що чують дві групи вже. Не чують, то що це. А тепер чують дві групи, правильно? Вибачте за ці технічні якісь негаразди в нас. Ну, буває. Отже, 136 зупинились ми на нації, да? НАЦ – це статистична класифікація. Отже, НАЦ 3 від 150 тисяч до 800. Це десь середня кількість мешканців в районі, де варто створювати такий субрегіональний рівень. Але в нас є нові райони, де не буде 150 тисяч мешканців. На жаль, це ну так співпало по, ви бачите, сітку перерозподілу районів на цьому слайді і по областях. В основному це десь 3 райони в області, десь 4 райони. Для чого ця класифікація потрібна? Це, от я вам покажу наступний слайд. Наступний слайд – кількість районів, де призначено, дивіться останню колонку, кількість районів, де призначено вибори. Ми бачимо, що в окремих областях є 7 районів, в окремих є 4 в основному, є 3 області, 3 райони в Чернівецькій області, ну це найменша область в Україні на сьогоднішній день. В основному це 4-5 районів в кожній області, ну крім великих наших областей, таких як Харківська, як Одеська, Львівська, Київська і Дніпропетровська області. В Донецькій поки що 5 районів і в Вінницькій 6 районів ми маємо нових. Значить, це там, де зараз призначено вибори. І ви зверніть увагу, що реально ми обираємо 25 жовтня в 119 районних рад всього депутатів. Не в 136, а в 119. Всі інші райони знаходяться або не на підконтрольній території, або в Автономній Республіці Крим, або є ще в нас декілька районів в Донецькій, Луганській області, де вибори не призначені, це прифронтові території на сьогоднішній день. Оця класифікація НАЦ, я переключаюсь знову на іншу презентацію. Ця класифікація НАЦ, вона надзвичайно важлива, от якраз коли здійснюється допомога держави якраз регіональному рівню або субрегіональному рівню. Отже, ще декілька слів буквально про, щоб ми розуміли, що таке регіон, тому що ми будемо говорити далі про державну стратегію регіонального розвитку. І тут є і адміністративно-територіальні одиниці обласного і районного рівня відносяться до регіону. Місто Київ теж саме, як окремий регіон. Але це може бути частина регіону або навіть макрорегіон, який складається з 2-3 областей, в залежності від тих цілей, які ми ставимо, які держава ставить перед собою, або навіть область ставить перед собою по відношенню до окремих територій. Особливо, коли ці території відсталі,
або депресивні. Депресивні території, щоб ви розуміли, це території, які демонстрували в минулому досить високі темпи розвитку, але в силу певних причин втратили свої переваги. І тому зараз потребують допомоги з боку держави або з боку там області чи ще щось. У нас є закон, який визначає ці депресивні території, є постанови уряду, але, відверто кажучи, жодної програми по підтримці, є одна програма по підтримці депресивних територій, це, по-моєму, місто Токмак. От, але вона фінансується, ну, надзвичайно так слабо. І тому вони не можуть зараз вийти із стану депресивності. Хоча Токмак, по великому рахунку, це було досить активно, активне в економічному плані місто, але закрились підприємства, і вони втратили всі свої переваги. Там досить складна була ситуація ще 2 роки тому назад. Тому це можуть бути мікрорегіони або макрорегіони. Це можуть, сюди можна віднести і вільні економічні зони або території пріоритетного розвитку. Вони в нас в законодавстві теж прописані. Єдине, що жодна з них поки що не функціонує. От в Європі дуже просте визначення регіонів, да, це адміністративно-територіальна одиниця, де обирається влада. Отак вони трактують, ну, де існують органи публічної влади. Це можуть бути місцеві, центральні органи виконавчої влади та органи місцевого самоврядування. Отже, 3 аспекти охоплює державна регіональна от свою позицію по відношенню до регіонального розвитку, до розвитку місцевого самоврядування, держава висловлює через чи реалізує через державну регіональну політику. Вона охоплює 3 аспекти. Перший стосується відносин між органами центральної влади та регіонами, і це може бути здійснюватись через місцеві державні адміністрації, які прописані в Конституції. І тому ми зберігаємо ще на рік місцеві державні адміністрації, і ми обираємо районні ради. Але по великому рахунку, через рік, якщо приймуть зміни до Конституції, районних рад не буде. Тобто ми їх обираємо на рік. Хто там хоче бути депутатом районної ради, ви маєте на увазі це все. Що це рік. Після цього, якщо будуть внесені зміни до Конституції, то районних рад не буде і місцевих державних адміністрацій теж не буде. А будуть префекти або якісь інші представництва уряду, як це буде сформульовано в Конституції. І тоді у нас 3 базових оцих рівня управління залишаються, і допоміжний – це райони, де будуть існувати виключно префектури, і які будуть здійснювати контроль за діяльністю територіальних громад, які вже повністю будуть сформовані в регіоні. Друге – це державне втручання в розвиток окремих територій з метою подолання суттєвих регіональних відмінностей в умовах життя або ведення підприємництва. Я вам приклади наведу оцих відмінностей, да? Вартість послуг води. Київ, Черкаси, припустимо, Дніпро, Запоріжжя стоїть на річці Дніпро, і ми беремо воду в основному з цієї річки, і вартість транспортування цієї води, ну, досить мінімальна. Припустимо, 1 гривня, да? Львів тягне воду за 40 кілометрів для того, щоб забезпечити водопостачання міста. Тобто 40 кілометрів – це транспортування, вони платять 2-3 громадам ще за використання території, да, за ці послуги. І безумовно, що вартість води там має бути набагато вищою. Але ж не настільки, щоб ця різниця була дуже суттєвою.
І тому ми маємо вирівняти оцю різницю яким чином, тому що вартість приблизно послуг має бути однаковою. Це стосується всіх інших теж послуг. Тобто в залежності від того, що це за території, яка їхня протяжність, яка їх соціально-економічна ситуація на сьогоднішній день, тобто ми маємо вирівнювати вартість цих послуг, особливо ті, що гарантовані державою. Таким чином держава має втручатися і через субвенції або дотації вирівнювати соціально-економічне становище цих територій. І третій аспект цієї політики – це власна політика регіонів. Вона має свої різноманітні напрями, да, економічні, соціальні, ще будь-які. А мені оце, якщо ви бачите цей слайд, мені дуже подобається визначення, яке є в Європейському Союзі, що таке регіональна політика. Це мистецтво застосування урядом різних підходів до різних частин країни, заздалегідь продумане зусилля органів державної влади щодо зменшення нерівності між регіонами шляхом використання спеціально розроблених для цього інструментів. Тобто для різних регіонів, для того, щоб вирівняти оцю ситуацію, можуть застосовуватись різноманітні інструменти. Регіональна політика є своєрідним таким ядром внутрішньої державної політики. Десь 85% внутрішньої державної політики стосується якраз державної регіональної політики. В тому числі до цього приєднуються і секторальні якісь напрями і сектори. Я хочу сказати, що вже тезово буду говорити, бо в нас мало часу, більше на технічні негаразди якісь пішло, ніж на лекцію. Що регіональна політика має екзогенний і ендогенний характер. Екзогенний – це зовнішній, а ендогенний – внутрішній. От що стосується зовнішнього, це якраз вплив держави. Да? Вплив держави, і вона здійснюється через такі інструменти, як субсидії, субсидії, які надаються населенню у вигляді компенсації. Да? За ті чи інші послуги, коли держава підвищує їх вартість, а населення не в змозі їх оплатити. Або субвенції, або можуть бути пільгові кредити окремим підприємствам, установам, під державні гарантії, це так звана державна допомога, на якій багато хто горить, да, на цій державній допомозі, тому що вони використовують її не за призначенням. У нас є закон про державну допомогу. Антимонопольний комітет це відслідковує. Може, хтось з вас працює в антимонопольному комітеті, той розуміє, про що я говорю. Що ця державна допомога – це дуже така небезпечна річ, особливо для підприємств, там, комунальної форми власності чи державних підприємств, які не можуть під одні ті ж речі брати двічі цю державну допомогу протягом певного періоду часу. Отже, оцей зовнішній вплив, він відбувається тоді, коли потрібно підштовхнути регіони до якоїсь активності, для того, щоб вони почали отримувати якісь конкурентні переваги, або хоча б зайшли на ринок, да, тому що конкуренція зростає між регіонами за ресурси, між громадами теж зростає, і від цього багато чого залежить, да, підприємницький клімат і все інше, тому що підприємці навіть на сьогоднішній день досить мобільні, якщо їм щось не подобається на одній території, вони можуть прийти і працювати на іншу територію. В інвесторах зацікавлені всі на сьогоднішній день. Ендогенна регіональна політика ґрунтується на внутрішніх резервах регіонів. Да? Тобто мобілізація власних ресурсів, формування відповідних умов для підприємництва, для покращення життєзабезпечення населення.
І основна це може бути податкові пільги, якісь, це може створення спеціальних зон розвитку, які б стимулювали появу полюсів зростання, розбудова інфраструктури, там вдосконалення систем освіти, професійної підготовки кадрів або ще якихось інших там спеціалізованих шкіл, наприклад, або якихось інших речей. Я хочу сказати, що для окремої громади, навіть, як каже мій там товариш, і дубок на околиці села може бути отакою точкою зростання. Я абсолютно згоден. Є дуже багато маркетингових підходів, де якийсь об'єкт може стати таким точкою зростання для багатьох територій. А дивіться, я вам не буду зараз говорити про якісь визначення. Ви побачите, у нас є закон про засади державної регіональної політики від 5 лютого 2015 року. У вас буде ця презентація, ви її побачите, прочитаєте там все. Але я хочу звернути увагу, що пам'ятаєте на початку оце визначення, що таке адмінтерустрій. Так от ці самі напрями є в державній регіональній політиці. Ну, плюс ще культурна ідентичність і самобутність певних територій з врахуванням етнічних якихось ще інших особливостей. Я хочу звернути увагу у вас на оцей слайд, що по напрямкам державної регіональної політики їх може бути досить багато, і вони можуть поділятись на окремі піднапрями. Ну, наприклад, от коли ми про соціальні якісь проблеми говоримо, то, безумовно, ми на сьогоднішній день можемо виділити як виклик для України – це демографію, а і це, наприклад, політика зайнятості, де ми маємо просто критичні. Але, знову ж таки, урбаністичну сторону ми теж не повинні випускати з виду. Чому? Тому що у нас іде неконтрольоване зростання великих міст, економічних центрів і вимивання населення сільських територій із територій малих міст. Це загальна європейська тенденція, тому прийнятий у Франції був закон про агломерації, і в нас на часі теж намагаються прийняти такий закон про агломерацію, щоб зменшити таку залежність від цих великих міст населення України. Але я хочу сказати, що загальна тенденція світова, європейська в першу чергу, і України в тому числі, що у нас і далі будуть внутрішні міграційні процеси продовжуватись, і все більше і більше мешканців сільських територій будуть переселятись в великі міста, там, де є ринки праці, там, де є взагалі якісь-небудь ринки. Да? Там, де є ринки, значить, територія активна, економічна, соціальна, і це важливо. Де ринків немає, це означає, що там платоспроможність населення нульова, туди інвестор не заходить, тому що йому там не цікаво, бо частину своєї продукції він там реалізувати не може, і він шукає інші території, більш привабливі для інвестицій. Це відповідь на питання, чому на окремій території взагалі не можна залучити інвесторів. Тому що вона їм не цікава, там немає споживачів їхніх послуг або їхніх товарів. І в тому числі це стосується, чому великі корпорації не заходять в Україну. Тому що місцеві ринки споживання дуже слабенькі. Їм не цікаво тут бути, тобто збут їхніх товарів мінімальний. Ну, є випадки, де ринки теж не привабливі, але інвестори зайшли, це Словакія, наприклад, де 4 автомобільних корпорації виробляють машини, які фактично не реалізуються в Словаччині. От вони йдуть на експорт. Але це надзвичайно цікавий такий. Ми ще 10 хвилин, якщо ви погодитесь, до другої години попрацюємо з врахуванням того. Я дуже швиденько. Знову ж таки, інноваційна складова регіональної політики надзвичайно важлива.
тому що ми зараз переходимо на смарт-спеціалізацію. Ви в роздаткових матеріалах побачите, що таке є смарт-спеціалізація. Смарт, не буду питати, що це розумна, да, в перекладі розумна. Смарт-телевізори, розумні телевізори. От зараз у нас смарт-спеціалізація регіонів, що поставили наші влади, коли розробляли стратегії регіональні в тупік, да? Тому що не могли знайти смарт-проєктів, таких інтелектуальних чи ще щось, яких нема. Ну, вони насправді є, просто неправильно трактуються. І для те, що для одних не смарт-технології, для інших можуть бути смарт-технології, бо в них на території цього не було. Надзвичайно важливий екологічний аспект і навіть зовнішньоекономічний, коли ми говоримо про ті регіони, де є прикордоні, наприклад. У нас дві третини території – це території, де можна здійснювати транскордонне співробітництво. Ви бачите, я вам дав витяг посилання тільки на окремі закони, вони інтерактивні, да, ви їх натискаєте і можете включити через презентацію. Їх надзвичайно багато. Це тільки основні, на які я хотів звернути увагу, і безумовно це постанова Кабміну про державну стратегію регіонального розвитку. І вони з'являються щодня. Ми на ключові будемо ще вам досилати в дистанційний режим, там посилання на ті чи інші законодавчі акти, ще Вікторія Семенівна вам дасть. І є європейські документи, які ми ратифікували. Це Європейська конвенція щодо транскордонного співробітництва між центральними владами та громадами. Це керівні принципи сталого просторового розвитку європейського континенту. Це про європейське групування з метою територіальної кооперації, це засади належного врядування в Україні і таке інше. От на цьому слайді логіка формування реалізації державної регіональної політики. Вона дуже проста, це фактично технологія стратегічного планування. Да? Ми аналізуємо виклики, ідентифікуємо проблеми, виходячи з цього, визначаємо пріоритети, тобто основна проблема, основний пріоритет. Зараз вам проілюструю, як це в державній стратегії регіонального розвитку. І далі під ці пріоритети ми виробляємо інструменти політики. Це може бути стратегії, це можуть бути програми, проекти, заходи. Ми втілюємо ці стратегії на рівні регіонів, а потім моніторимо, наскільки вдало ми вибрали ці інструменти. Якщо ці інструменти не працюють, то варто, щоб було державне реагування на них, тобто ми їх маємо призупинити тоді реалізацію і запровадити. Мета, пріоритети, це все ви подивитесь, об'єкти, суб'єкти теж саме подивитись. Я хочу сказати, що у нас філософія трошки змінилася і змінились пріоритети. Ми маємо відійти від підтримки, від політики підтримки до політики стимулювання розвитку регіонів. І зараз це намагаються зробити через Державний фонд регіонального розвитку, ДФРР, через інші інструменти, дорожній фонд, там ще щось, коли мова йде про будівництво доріг. Але, знову ж таки, інші пріоритети, це європейська тенденція вимагає. Ми не можемо зараз базуватись на інших пріоритетах. Ми маємо звертати увагу на інноваційний розвиток, на розвиток людського капіталу, на запобігання створення нових кризових територій і, безумовно, на підвищення ефективності використання ресурсів. Ну і ще одне – це пряма зацікавленість регіональних влад і територіальних громад як суб'єктів територіального розвитку. Тому що якщо вони не будуть зацікавлені, а буде держава, нічого не буде. Розвитку ніякого не буде. На цьому, ну, безумовно, тут гармонізація, там подивитись, які інструменти у нас є. І от державна стратегія,
нещодавно прийнята, а вже більшість регіональних стратегій розроблено. З усіма стратегіями ви можете ознайомитись на сайті Мінрегіонбуду, і у вас в роздатках буде державна стратегія регіонального розвитку до 2027 року. І вона, я прошу, щоб ви ознайомились з нею, вона коротенька, тому що у нас буде практичне заняття з цього приводу. Тому зверніть на це увагу. Отже, на що ця стратегія зорієнтована? Да, на поєднання двох аспектів, економічних і просторового аспекту, які є важливими для планування реалізації, наприклад, секторальних стратегій розвитку, наприклад, в сфері охорони здоров'я, чи в сфері освіти, чи в якійсь, чи в сфері екології, там інше. Завдання – це прискорення економічного зростання регіонів, підвищення їх конкретної спроможності і створення нових робочих місць, покращення зайнятості, створення умов для повернення на батьківщину трудових мігрантів. Це перше. Про це заговорили, да, про повернення на батьківщину трудових мігрантів, а всі інші завдання, вони були в попередній стратегії, на жаль, реалізовувались надзвичайно важко, і було більше провалів, ніж результатів. А в розробкових матеріалах є презентація Ткачука Анатолія Федоровича, де він аналізує, чому ми провалили або щось у нас не так пішло з реалізацією державної стратегії до 2020 року. Почитайте цю презентацію, досить цікава, і вона дуже коротенька. Це його точка зору, я, може, її не поділяю до кінця, але знову ж таки. Ця стратегія називалась «Розвиток та єдність», називається. Це основний меседж, який дається, що ми єдність території, тобто приєднання все ж таки цих окупованих територій до України, яка базується на принципах децентралізації. Ми маємо три стратегічних цілі. Перше – це сформування згуртованої держави в соціальному, гуманітарному, економічному, екологічному, безпековому та просторових вимірах. Можете покликати якогось хлопця? Це підвищення рівня конкретної спроможності регіонів і розбудова ефективного багаторівневого врядування. Ми раніше в минулій стратегії говорили взагалі про формування нової системи влади, але ми вже фактично переходимо на цю систему із 21-го. Зараз підключиш мене, щоб вони задали мені запитання. Так, вони можуть задавати. А, можете, да? Може. А, добре, тоді. І зараз ми переходимо до розбудови якраз такого багаторівневого врядування. Це нове розуміння взаємовідносин між центральною і регіональною владою. І от як я вам на початку казав, ми завершуємо вже все. Нові повноваження новоутворених районних рад. Чим вони мають займатися? Ви бачите ці слайди? Зверніть увагу, що цих повноважень набагато менше, і вони не настільки є суттєвими. Фактично можна цим займатися з боку з обласного рівня, безумовно, тому що це заклади вторинного рівня, хосписи, якими можуть займатися територіальні громади, школи-інтернати загального профілю. Ну, це державна спеціалізація, але якщо держава буде давати відповідні субвенції освітні на ці всі речі, теж громади можуть цим займатися. Спільні об'єкти культури, школи мистецтв, районні будинки культури. Знову ж таки, це все
відносно, але на районному рівні такі інфраструктурні об'єкти можуть бути. От об'єкти, ну, пам'ятки державного значення чи місцевого значення, які є на районному рівні, це важливо. Спільні об'єкти фізкультури і спорту, якісь спортивні школи, стадіони, це те ж саме, це інфраструктура. Фактично, зверніть увагу, це інфраструктура, в тому числі дороги і транспортна інфраструктура, яка може бути на районному рівні. Я, безумовно, підтримую це, тому що з обласного рівня потрібно перейти на районний рівень фінансування цих доріг місцевого значення між населеними пунктами. Ну, безумовно, щоб автодор чи державний фонд, державний дорожній фонд виділяв на це гроші. Ну, інше – це сприяння. Сприяння – це так. Можемо сприяти, можемо не сприяти. Оце такий обсяг повноважень будуть у нових районних рад. І, безумовно, такий же обсяг повноважень будуть плюс деякі державні повноваження у райдержадміністрації. Ті, що будуть існувати в цей рік. Ну, я думаю, що вони будуть не рік існувати, а в нас щось затягнеться і в політичному плані хтось щось... я не знаю, перевибори організує, да, в Верховну Раду, і не приймуть зміни до Конституції, тоді ця система залишиться, може, і на більше, ніж рік. Ну, це все, що я зміг вам за цей короткий час період часу сказати, а ще більше хотілося поговорити про державну регіональну політику. Які до мене є запитання? Будь ласка, я вас слухаю уважно. Шановні, ви не заснули? У кого є запитання? Я вас слухаю. Алло. А вона буде розміщена в дистанційному форматі, то, що у вас сьогодні ще... ну, от в другій половині дня там доступ до дистанційного формату буде, да? І там всі ці презентації будуть. Я хочу звернути вашу увагу, що там не тільки моя презентація буде, а моїх колег теж там є презентації. Є оцей моніторинг, в принципі, є державна стратегія регіонального розвитку, повний текст її в вордовському форматі. А ця презентація теж в форматі PDF, в принципі, ви її можете використовувати на такому вільному доступі у мене. Якщо будуть до мене запитання, ви можете мені написати через, ну, в дистанційному форматі, і ми можемо поговорити. Або моя колега зможе відповісти вам на всі запитання в п'ятницю. Я теж буду в п'ятницю, можу теж... підійти і відповісти вам на ті питання, які є. Я хочу сказати, що ми входимо з Вікторією Семенівною в різні урядові групи, які займаються реформуванням Конституції і займаються цими питаннями реформ, децентралізації, розвитку місцевого самоврядування урядові. Ну, надзвичайно туго йде вирішення окремих питань, які можна було вирішити в комплексі вже давно. У нас тільки за останні два місяці декілька законів прийнято і декілька постанов. Дехто навіть не знає, да, вони думають, що ці об'єднані тергромади, вони так і будуть називатись там до кінця життя. А фактично, коли всі об'єднаються, вже немає, не буде об'єднаних тергромад, тому що вони всі будуть об'єднані. Ну, про це ще скаже Вікторія Семенівна, я не хочу говорити. У нас просто дуже багато матеріалу і дуже мало часу з вами спілкуватися так, в такому лекційному режимі. Тому... Доброго дня, а можна питання? Да, скажіть, будь ласка, ви говорили про...
стратегії розвитку. От зараз багато громад прийняли стратегії розвитку свої. Як ви вважаєте, спочатку має бути визначена загальнонаціональна якась стратегія на рівні країни, а тоді випускатися донизу? Ну, тобто там обласний, там регіональний рівень, і тоді вже місцеве самоврядування. Чи все-таки вона має йти від, ну, від громад, а тоді вже далі? Дивіться, яка штука у нас. У нас територіальні громади не є обов'язковим суб'єктом розробки стратегії. Якщо згідно законодавства є державна стратегія регіонального розвитку, є регіональні стратегії розвитку, які закінчуються рівнем району. Райони теж повинні мати стратегії. Ну так, як у нас будуть нові райони, то безумовно в них мають бути нові стратегії. Для цього потрібен певний час, тому що навіть громада, яка об'єднується, їй важко сформулювати цю стратегію нову, бо в них ще немає ідентифікації цієї громади. Різні території приєднались, да, по-різному там навіть стиль управління був в цих громадах різний. Різний уклад, хтось там огірки називає огірками, а хтось гірками, да, як в Полтавській області, там в двох районах поряд. Ну так є. Я там спочатку не розумів, чому вони гірки. А виявляється, що це огірки так називаються. Важко просто ці спільні моменти знайти, але вони мають цю стратегію все одно розробити для нових районів уже і прийняти на районній раді. Або не мають навіть. Отут є проблема величезна. Якщо вони будуть існувати рік, то сенс тоді розробляти цю стратегію. Тоді вже хай рада розробляє потім уже з виконавчим комітетом новим, да? Коли в них буде виконавчий орган, який буде оці повноваження реалізовувати, не такий великий обсяг повноважень. Да? Хай вони тоді розробляють уже стратегію нову, затверджують, щоб це був якийсь збалансований документ. Що стосується регіональних стратегій розвитку, то їх вони вже всі є, да? На сайті ви можете подивитись їх. Але тут є величезна проблема, тому що, наприклад, я вам зараз покажу одну штуку. Ну, може, я тут їх просто не написав, але я закінчу вже. Да, десь, да, я скажу зараз. Да. Значить, там є така штука, в державній стратегії прописано, що всі послуги ми переводимо в цифровий режим, да, цифровізація так звана. І тут почалось гвалт, да? А вони б це не прописали в регіональних стратегіях. І тому всі ці стратегії швидко перероблялися. Я не знаю, яка якість, зараз ми можемо подивитись, що буде в нових стратегіях, але мова, уряд мав на увазі те, що всі послуги максимально мають надаватись в якомусь онлайн-режимі, і люди повинні мати доступ до цих онлайн-послуг. І це має бути прописано в цих регіональних стратегіях. Ну, безумовно, що у нас є території, де інтернету нема нормального зараз. Ну, воно не тягне, да? Їм надзвичайно важко буде переходити на цю цифровізацію цих послуг. І ще щось. Мікрофон виключити. Я ще раз для двох груп кажу, що я дякую. І наступна у нас лекція через 10 хвилин. До побачення.
Так. Добрий день, шановні учасники нашого навчання. Значить, СУВ маленький у нас пішов через попередню пару. Ну, ми працюватиме з цього моменту до 15:30. І, наскільки я знаю, сьогодні у вас вже в Зумі занять не буде, тому тут я з урахуванням, що більше часу зайняло попереднє заняття, ну, позичу 10 хвилин перерви, але через те, що після цього занять не буде, то, я думаю, проблема не виникне. Тепер я хотів би перевірити, чи чути мене, я тут не знаю, як просити підтвердження двох підгруп. Так, ну те, що в мене комп'ютер справа, де так, це так дещо нестандартний режим. Для мене дуже зручно, що пан Вакуленко трохи затягнув свою лекцію, тому що я щойно на другому поверсі брав участь в міжнародній конференції в Зумі, і там пішло, як буває, порушення регламенту, і вже мій виступ накладався на початок лекції, я думав, що спізнюсь. Ну, обійшлось. А тема виступу частково пов'язана з нашим предметом. У нас зараз продовжується вивчення дисципліни економічне врядування і публічні фінанси. Вранці у вас мало бути дві коротких зустрічі, які з нашими викладачами, які презентували два розділи цієї дисципліни. Ну, я буду ще один розділ представляти. Я розумію складності вивчення цієї дисципліни з тієї причини, що традиційно в заходах, які в світі вважаються успішними, те, що об'єднано під назвою економічне врядування і публічні фінанси, в таких нормальних і фундаментальних закладах вивчають як три окремі дисципліни. Окремо вивчають під різними назвами кількісні методи, статистичні методи, окремо вивчають економіку для потреб суспільного врядування. Окремо вивчають публічні фінанси. Ну, тут з тим, щоб вирівняти обсяги курсів, які викладають різні кафедри, ось зробили три в одному, а час досить обмежений. І тому для тих, хто з цими трьома дисциплінами раніше не зустрічався, то, звичайно, не так просто все вникнути, встигнути, розуміти. Ну, ми, наскільки можемо, спростили, скоротили, ну, подальше скорочення і спрощення – це вже так, межує з певною мірою профанацією. Два слова про себе. Ну, цей курс представляє кафедру економічної політики і врядування. І я до цього року, основна діяльність в академії була саме на цій кафедрі, але я почав ще минулих два роки співробітничати з кафедрою інформаційних технологій та інформаційної політики та цифрових технологій. Ну, і там розробив, викладаю курс спеціалізації «Цифрова економіка та врядування». І ось цього року вже основна робота змістилась на цю цифрову кафедру, але продовжую також викладати і працювати з кафедрою економічної політики. Ну, і за освітою я математик-економіст, закінчив факультет кібернетики свого часу університету Шевченка в Києві. Пізніше, перші роки незалежності, також пройшов навчання в Інституті економічного розвитку Світового банку. Це були підготовлені в рамках спеціально створеної сертифікатної програми викладачі сучасної економічної теорії для викладання державним службовцям. Це була міжнародна програма для всіх пострадянських, точніше, постсоціалістичних країн. Тому що в цих країнах раніше вивчали і викладали так звану марксистсько-ленінську політичну економію. Ну, теж своя наука, але вона не відповідає реаліям часу. І тому був гострий брак викладачів, і ближче до можливості викладання були люди з математичною більш-менш освітою. Ну, і пізніше стажувався по декілька місяців двічі в Нью-Йоркському університеті, Вищій школі державної служби імені Вагнера.
Це коли почалась в Україні розробка курсів з аналізу політики. І в минулому році я семестр провів в університеті Індіани, теж в Сполучених Штатах. Там брав участь в розробці для Києво-Могилянської академії нової магістерської програми, теж по нашій спеціальності публічне управління врядування, але з акцентом на урядові комунікації. Ну і там стажування проходило в найбільш рейтинговій школі в світі з публічного управління та адміністрування, яка, як не дивно, ну в цьому не самому рейтинговому університеті. Він там може в другій, третій десятці в цілому як університет, але по публічному управлінню перший в Сполучених Штатах, ну і автоматично в світі, тому що за межами Сполучених Штатів хіба що Лондонська школа економічних і політичних наук конкурує з американськими університетами, підготовці фахівців в цій школі. Навіть Гарвардську школу Кеннеді, оця школа О'Ніла в Індіани університеті обігнала. Ну і курси таким чином розроблені, які відповідають традиціям і практиці викладання в університетах світу. І також досвід є, звичайно, співпраці з урядом. Я 10 років був радником заступника міністра і першого заступника міністра економіки, який певний час був і виконуючий обов'язки міністра, відповідно з питання аналізу політики. І співучасть з різними програмами для уряду, які пов'язані були з запровадженням аналізу політики. Отже, в нас дві підтеми. Ми маємо зустрітись сьогодні і завтра. Причому завтра це буде, я так відчуваю, достатньо проблематична зустріч, ну щось будемо з цим робити. Проблематична в тому розумінні, що це буде початок ось 17-й годині, і в той завтра, наскільки, якщо нічого не зміниться оперативно, то всі попередні заняття у вас в Зумі, тобто в контакті з викладачами, а не таке самостійне працювання. Ну, я на це роблю поправку і думаю, і через це може якось там дуже полегшено викладати, хоч там матеріал, друга частина – це, власне, економічний аналіз політики, економічні аспекти аналізу. Чому важливим є мікроекономіка для аналізу політики? Тому що, власне, то в цьому розділі економічної науки вивчається, як люди приймають рішення, як органи влади приймають рішення, і що розуміється під ефективними рішеннями. Тобто аналізується концепція ефективності. Да, яке в мене, забув сказати, побажання, як то кажуть, правила дому. Ну, може, можна було б писати і в чаті, але ви розумієте, що я не встигну це, якщо був би якийсь то, чи якась то асистент, які дивились по двом каналам на двох комп'ютерах, іде трансляція, я кудись заглянути просто не зможу. Тому краще, якщо виникають питання, або щось там погано чути, видно, якісь, коротше, щось відразу переривайте. Ну, питання, якщо технічні, то вирішимо за допомогою співробітників Центру дистанційного навчання НАДУ. А якщо змістовно, то або дам відповідь, або скажу, що це ми пізніше до цього повернемось. Ну, можливий варіант, що може бути питання цікаве, але все-таки не за тематикою курсу. Тому це краще по ходу. Отже, тепер не забувати на двох комп'ютерах переводити картинку. Значить, це нагадування структури нашої дисципліни, економічне врядування і публічні фінанси. І у вас на наступному тижні, здається, в понеділок, ну, за розкладом принаймні, буде четверта-п'ята теми, ну, фактично вони об'єднані на сьогодні вже одну, пов'язані з публічними фінансами. Наталія Іванівна Олійник, завідувач кафедри економічної політики, буде вам викладати той розділ. Тут через вже складності узгодження розкладів з розкладами викладачів, то у вас сьогодні вранці після першої теми відбулася третя макроекономічний аналіз, ну а зараз друга.
Ну, справа в тому, що друга і третя можуть викладатись в будь-якій послідовності. Тут це дві складові економічного аналізу, вони доповнюють одна одного, і тут послідовність не є обмеженням. Питання, які ми глибше або поверхово розглянемо, пов'язане з тим, що потрібно від мікроекономічного розділу економічної науки для державних службовців, саме для потреб ухвалення рішень, обґрунтування рішень і вироблення державної політики. Ну, джерела, мінімальні джерела є на сайті бібліотеці, там є конспект по дисципліні. Окрім того, в конспекті, як додатки, включено два матеріали. Зараз. Ну, переключення. Так, конспект. Він відповідає цій презентації і наближений текстом до посібника другої в списку літератури «Економічний аналіз державної політики». Ряд матеріалів, які корисні для вивчення цієї дисципліни, розташовані на сайті, ви бачите його адресу, ipass.org.ua. Це аналіз політики і стратегії, такий інститут аналізу політики і стратегії, громадська організація під назвою інститут, до заснування якої я причетний. Там організатори цієї платформи розмістили велику колекцію матеріалів монографічних, навчально-методичних з аналізу політики. Зокрема, мій навчальний посібник – економічний аналіз державної політики. Окрім того, там є більш фундаментальна книга, бажаючи, в бібліотеці Академії всі ці книжки є, що на цьому слайді. Ну, зараз, з зрозумілих причин, у вас обмежений доступ до бібліотеки. Але якщо ви користуєтесь, у вас, здається, доступ фонду, який на Ромоданова, то там можна ці книжки взяти. Зокрема, Веймар Вайнінг, це такий кращий, мабуть, в світі підручник американських професорів з аналізу політики, там саме економічні аспекти. Ну і детальніше все, що розглядається, але це на рівні, мабуть, вже більше, ніж мінімально нам з вами потрібно. Це мій підручник з Олександром Мертенсом «Мікроекономіка для аналізу державної політики». Ну, в цілому в мене біля 300 монографічних і навчально-методичних публікацій. Фактично, ось це, чим я займаюся як науковець, то я ті речі і викладаю. І тому велика кількість є виданих джерел, ряд з них розміщені на сайтах. Отже, перше – особливості мікроекономічного аналізу рішень. Не можна було просто казати економічного аналізу. Економіка як наука вивчає, і це найбільш стисле визначення, як суспільство з обмеженими можливостями вирішує свої основні проблеми. Що виробляти, як виробляти, для кого? Ну, такого роду конструкт запропонував Пол Самуельсен, Нобелівський лауреат з економіки. Він ще в 1949 році перше видав підручник під назвою «Економікс», ну, який інколи називають українською мовою, прямо транслітерують «Економікс». Я зустрічав варіанти «Економічна», «Аналітична економіка», переклад цього «Економікс». Ну, станом на те, як сьогодні викладається цей економікс, можна казати, що це просто економічна наука. Навіть не економічна теорія, економічна наука, як вона викладається в університетах. Стислий варіант визначення теж запропонований Самуельсеном. Це наука про те, як розмістити рідкісні ресурси поміж альтернативними варіантами їхнього використання. Ну, що таке рідкісні ресурси, подивимось далі. Отже, мікроекономіка вивчає, як вирішують ті основні проблеми, що виробляти, як виробляти, для кого виробляти. Ну, деякі автори додають ще питання, коли виробляти, там 4, 5, 6, 7 питань, але основні вже сформульовані.
основні економічні проблеми, як їх вирішують учасники економічних систем. Ну, але до цілі аналізу всі учасники групуються на три групи за тією ознакою і ролі в економічному процесі. Це домашнє господарство, яке об'єднує індивідів, родини фактично людей, суб'єкти підприємницької діяльності, фірми і органи влади. Ну і економіка, мікроекономіка саме вивчає, як вони приймають свої економічні рішення, орієнтовані на ефективність efficiency. Будь-яка система має і своїми елементами, і ця система має елементами блага і учасники. Що таке благо і що таке учасники? Благо англійською мовою goods. Я буду апелювати весь час до термінології, до англійської мови, тому що один з напрямів моєї діяльності – це підготовка глосаріїв, словників, англійська мова, сполучені з українською і російськими мовами. І в мене серед семи книжок, які є в бібліотеці Конгресу США, 5 чи 6 – це, власне, словники і глосарії. В сфері якраз ті, яку ми вивчаємо. Тому я звертаю увагу на термінологію, тому що інколи термінологія інколи неправильне її вживання призводить до помилок при виробленні державної політики. Буде нагода, я наведу відповідні приклади. Отже, благо, goods, ну, від слова goods, що це добро, добре, то вже зрозуміло, що це про щось хороше. Тобто це будь-які дари природи, вироби, послуги, які задовольняють потреби людей, але в ширшому розумінні не тільки людей, а й інші групи учасників підприємства і органи влади. Три характеристики мають блага. Споживчі властивості їхні, ну, наприклад, їжа, конкретно там хліб, чи послуга, послуги інтернет, чи якісь проміжні товари, які далі використовуються перед тим, як отримати продукти кінцевого споживання, або ресурси природні, нафта, або в деяких випадках те, що в одних ситуаціях є ресурсом, а в інших не є таким ресурсом. І тому ось цей випадок, що є ресурсом, що не є, це залежить від двох важливих характеристик – місце і час. Скажімо, пісок в пустелі – це ресурс з однією характеристикою, а пісок в Києві – це інша характеристика, де він в пустелі ви не зможете комусь продати і нема потреби купувати пісок. А ось в Києві – це товар, який можна отримати за гроші. І час, тому що час теж впливає. Ті часи, коли нафта не використовувалася як енергетичний ресурс чи газ, то вони мали одні характеристики, не були предметом економічного аналізу. На сьогодні такі енергоресурси вже мають зовсім інші характеристики, як блага. Ну, якщо блага – це щось хороше, goods англійською мовою, то існують також антипод, Бедс англійською мовою, ну, ми не говоримо погане, назвали ці бедс антиблагами. Вони анти, тому що вони небажані або з точки зору окремих споживачів, або з точки зору суспільства. Ну, скажімо, забруднення атмосферного повітря – це для всіх антиблаго. А ось алкоголь, тютюн, наркотики для споживачів цієї продукції – це не зовсім антиблаго, а для тих суспільних інтересів в різних країнах може бути різне ставлення щодо бажаності чи небажаності цього споживання. Ну, скажімо, є країни, де алкоголь взагалі не вживається, і це також регулюється, якщо не урядовими рішеннями, то нормами, які релігійні інстанції можуть встановлювати, вони строго можуть дотримуватись. А щодо наркотиків, ми знаємо, що в різних країнах різне ставлення. В Сполучених Штатах різна міра дозволеності чи заборони використання, принаймні, легких наркотиків. Тому поняття антиблаго, небажані продукти, це не є абсолютним. Де навіть і блага, якщо брати продукти харчування і ті ж
ті ж алкогольні напої, вони теж до певної міри можуть бути благом, а з якогось моменту антиблагом. Але це насправді важливо при виробленні державної політики, тому що державна політика може стосуватись якихось то заборон або заохочень споживання тих або інших товарів чи надання тих або інших послуг. Ну, наприклад, в Україні дебатується, як, до речі, в світі, декілька сфер, такі, які є спірними і неоднозначними. Це обіг наркотичних засобів, це можливості легалізації чи існування ринку зброї, ну, в якомусь вигляді він існує і зараз в Україні. Це ставлення до ігорного бізнесу і до проституції. Ось ведуть дебати, в різних країнах по-різному вирішуються, що з цього переліку є благо, що антиблаго, це питання складне, але принаймні кожна влада, кожен уряд, спираючись на настрої населення, виробляє політику щодо тих благ. Тепер, вжив я раніше слово рідкісні. Що таке рідкісні? Ну, в багатьох книжках це, щоб не ламати язика, вживають обмеженими, але це не зовсім точно. Англійською мовою це scarcity, scarcity, перша рідкісність, специфічна характеристика. Є блага, той же пісок, який, як і будь-що, в Всесвіті існує в обмежених обсягах. Тобто фізично обсяги піску на землі обмежені. Там можна виміряти там мільйони, мільярди тонн, я порядок цифр навіть не знаю. Але суттєвим для потреб аналізу і ухвалення рішення є те, а чих благ наявності достатньо, щоб забезпечити всі потреби в даний час і в даному місті. Ну, ось в даний час і в даному місті в Сахарі нема проблеми там щось спорудити з піска. І це не може бути предметом якоїсь конкуренції між споживачами за отримання доступу до піска в пустелі. Але в Києві, я вже казав, і в інших містах це будівельний ресурс. І в Києві навіть були випадки, коли там незаконно щось видобували, черпали з Дніпра. Одного разу якийсь там міст майже не підрили. І не знаю, як це можна було не помічати, але коли майже дійшла справа до аварійної ситуації, то звернули увагу, що це грандіозна конструкція, ну це ж, щоб пісок витягнути на берег, там треба всякі ці понтони і багато чого наробити. Як це можна було не помічати? Але це тому, що Київ, пісок в Києві і в містах взагалі рідкісний ресурс, який представляє цінність, за який конкурують споживачі між іншим, один між собою. І на відміну від рідкісних благ є вільні блага. Ну, і це теж відносно історично минуще. Вчора нафта була вільним благом, сьогодні це рідкісне благо. В пустелі пісок – вільне благо, а в містах України – це рідкісне благо. І одна з проблем, і основні проблеми крутяться навколо рідкісних благ, принаймні, якщо ми не дивимося далеку перспективу. Не дивимося на це з позиції сталого розвитку. Що треба станом на сьогодні вирішувати або запускати ринковий механізм, як будуть прийматися рішення, кому що і скільки, або держава має втручатися в певні ринки або всі ринки, і питання дискутуються, наводять емпіричні представники різних політичних сил і різні групи науковців, наводять кожна приклади на користь своїх позицій, я маю на увазі масштаби втручання. Але є більш-менш стандартні в світі підходи, які себе виправдовують. Принаймні, той тотальний варіант домінування держави на ринках, фактично заміни ринків, ринкових механізмів державними, в жодній країні, там, де це робиться тотально, не показав свою успішність. В світі на сьогодні це, мабуть, навіть вже Куба не такий яскравий приклад, мабуть, тільки Північна Корея залишилась, де економічний стан жалюгідний. Порівняйте з Південною Кореєю з економічним розвитком. Так, я дивлюсь, залишилось по одному каналу хвилина 40, по іншому 2.20. Ну, десь на півслові перерветься, десь 1-2 хвилини займе перепідключення.
Ну, я не буду розглядати детальну класифікацію благ. Це такі більш-менш стандартні питання. Просто зазначимо, що є товари і послуги, є споживчі інвестиційні товари, але одна позиція є важлива для аналізу. Так, що таке? Це, я вбачаюсь, вилізла презентація замість моєї з попередньої лекції по одному з каналів. Так, ось одна група бачить слайд класифікацію благ, і навіть я наступний зараз включу. Індивідуальні суспільні блага. Ось друга група, мабуть, бачить карту України, так? Є такі, хто бачить карту України замість класифікації благ? Так, я точно не знаю, які за номерами групи, до якого комп'ютера під'єднані. Так, зараз. Перепідключу свою презентацію. Так, здається, порядок відновив. Так, залишилось менше і там хвилини.